Гілки дерев, старі меблі, автомобільні шини – все це можна побачити прямо біля контейнерів для сміття. Жителі вулиці Першотравнева набережна скаржаться – це звалище утворилось кілька тижнів тому. Та чомусь реакції організації, яка відповідає за вивоз побутових відходів, жодної. Ужас тихий. Той садик, той діти прийдуть із машинами, відкись, вигрузять мусор, розвернуться і підуть. А той така вони, що я не знаю, як це самож. Санітарія така, той діточки грають, позирайте, що це робить. Прямо навпроти цього звалища – дитячий садок. Купу неприбраного сміття від дитячого закладу відділяє лише пішохідна доріжка. От бачимо, ми наблюдаємо багато мусора, який вже третю неділю не вивозиться. Контейнери вивозяться, працює справно, а ця куча стоїть вже третій тиждень. По факту має реагувати в першу чергу муніципальна поліція, має на такі стихійні ці реагувати. А так, думаю, що всі комунальні служби разом. Місцеві вже звертались до муніципалів, там пообіцяли розібратись, однак, як то кажуть, віз і досі тут. Тож телефонуємо у службу швидкого реагування муніципальної поліції. Два тижні це як стихійне сміттєзвалище, люди кажуть, що ніхто не прибирає, не вирішується це питання. Ми сьогодні там були, ми це все сфотографували, ми стали припис, і якщо вони сьогодні це не заберуть, то там буде на них протокол складений. На припис на кого ви склали? На кого ви припис склали? На АВЕ. Вони мають біля території свого майданчика прибирати. Протягом дня фірму, що займається вивозом твердих побутових відходів, зобов'язали прибрати сміття. Інакше їм світять штрафні санкції. Тим часом свідомі мукачівці пояснюють причину, чому хтось вирішує позбутись непотребу, викидаючи його просто неба. Треба би міській владі більше, як кажуть, увагу звертати на приватний сектор, тому що багато не заключено договорів на вивоз мусора з АВЕ. Відповідно, виходить, приватникам нікуди викинути мусор. Далі, згідно правил благоустрою, спалювати на городах не може, тому що ми забруднюємо екологію, забруднюємо місто. І виходить, що людям нікуди дівати мусор, договори не заключають і викидають, отак звозять вечорами по мусорникам. А муніципальна поліція слабо реагує, слабо робить обход. Тож очистити територію від непотребу відповідальна фірма повинна протягом нинішнього дня. Та чи виконують вони свої зобов'язання, обов'язково перевіримо.